Доброго дня! Журналісти програми «Телевізійні новини Миколаївщини» готові розказати вам про найцікавіші події 30 березня. У студії працює Тетяна Філіпова. Наскільки ефективно використовують власні бюджети об'єднані територіальні громади? Це питання моніторили у 24 громадах та містах 5 областей України, у тому числі і на Миколаївщині. Висновкам експертів був присвячений сьогоднішній круглий стіл. Миколаїв та Вознесенськ, а також дві об'єднані територіальні громади – Баштанська та Воскресенська – виявили бажання брати участь у моніторингу. Експерти громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети здійснили аудит за методикою, розробленою Фондом розвитку міста Миколаєва. З 1 січня 17-го року з'явився такий тонометр. Знаєте, є прилад такий для вимірювання тиску. Тобто є те, з чим можна судити ефективно. Неефективно витрачаються кошти саме на одиницю продукції. Скільки коштує експлуатація зелених насаджень в різних містах, ремонт покрівлі, дороги. Так званий програмно-цільовий метод. Баштанська ОТГ у 2018 році посіла перше місце серед 24 місцевих громад півдня та сходу України за рівнем доброчесності. Лише за рік цей показник, яким визначають прозорість використання бюджетів, збільшився на 56 балів. Тепер він становить 110,78 бала із 125 можливих. І це найкращий результат у державі. Голова найбільшої в області громади, до якої входять 26 населених пунктів, каже, що перемога і злагоджена робота неможливі без правильно підібраних кадрів. Сьогодні в нашій громаді, як у всіх, дуже багато проблем. І саме перша проблема, і саме велика – це сполучення між селами. Сьогодні це катастрофа, тому що ми сьогодні це заволікає, мішає нам проводити реформу медицини, освіти. Бюджетний паспорт на нинішній рік складений. Тепер його намагаються виконувати. Бюджет ОТГ – 156 мільйонів гривень. За словами Івана Рубського, аби навести лад з тими ж дорогами, коштів потрібно набагато більше, тож шукають інвесторів. Ми сьогодні розуміємо ситуацію економічну в державі, і війна йде, і так далі, тому що ті бюджети, які нам дають сьогодні, в принципі, на розвиток грошей немає, але сьогодні всі преференції йдуть об'єднаним громадам, тому ми дуже серйозно займаємося питанням інвестицій. Минулому році зайшло в нашу громаду біля 50 мільйонів інвестицій. В рамках круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю між Фондом розвитку міста Миколаєва та Центром перепідготовки держслужбовців. Ми вже більш 25 років займаємося тим, що підвищуємо фаховий рівень посадових осіб і місцевого самоврядування, державних службовців. У громадських організацій є свої методи, свої, може, і фінансування, свої якісь позитивні такі риси. І тому я вважаю, що треба об'єднати ці зусилля і на благо нашої громади Миколаївської області. Центр надає консультації не тільки керівникам ОТГ. На його базі навчаються інспектори з роботи з кадрами, фінансисти та інші фахівці, які сьогодні працюють в об'єднаних територіальних громадах. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. 29 березня у місті Очакові відбувся другий зональний етап обласного фестивалю дружин юних пожежних. Цього разу за перемогу мали змогу поборотися команди Новоодеського, Миколаївського, Вітовського, Очаківського районів області. На юних учасників чекало два завдання – домашнє, тема якого – безпечний спосіб життя, дорога у щасливе майбуття, та плакат соціальної реклами. Діти готували їх напередодні. Роботу команди Очаківської ЗОШ номер 1 «Оптимус» члени журі оцінили найвищими балами. Далі дюпівці представили творчі номери. Через танці та пісні школярі розкрили тематику профілактики пожеж, надзвичайних подій та ситуацій, популяризуючи при цьому професію пожежного рятувальника. Журі оцінило змістовність та оригінальність розкриття теми, творчий задум та театральну майстерність. Перемогу вибрала команда «Дюб Блискавка» Вітовського району. Другу сходинку посіли учасники з Нової Одещини – команда «Флешка». Третє місце розділили між собою команда «Прометей» Миколаївського району та «Оптимус» з міста Очаків. За жагу до перемоги грамоти отримала команда «Бійці Вогняного фронту» з Очаківського району. Благословіть жінку – так називається свято жіночої краси, творчості та натхнення, яке відбулося 29 березня у Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій. Там побувала і наша знімальна група. Листівки з авторськими акварельними та графічними принтами, картини, намальовані хною, та жіночі прикраси. Свої вироби ручної роботи презентує миколаївська художниця і дизайнер прикрас Євгенія Чабанова.
В цьому році це перша виставка, перша ластівка. Для мене це можливість поділитися своєю творчістю з людьми, зарядитись позитивом від інших людей, також подивитися на їхню творчість. Дівчина каже, з усіх її представлених робіт особливу увагу відвідувачів привертають саме жіночі прикраси і сухоцвітів. Виготовлення кожної з них є копіткою і тривалою роботою. Це дуже цікавий трудомісткий процес насправді. Для цього спершу збираються квіти, засушуються, протягом місяця вони сушаться за спеціальними технологіями. Потім вкладається в силіконові форми і заливається ювелірною епоксидною смолою. Окрім прикрас Євгенії, тут можна побачити роботи ще семи майстринь. Плетені корзинки, вишивки, ляльки, авторські текстильні іграшки. Кожен знайде те, що йому до вподоби. Наталя Берестецька каже, її ляльки подобаються як дітям, так і дорослим. Можна подвигати, у них... Ними можна грати, їх можна посувати, у них змінюється настрій. Можна дати в руки їх, пограти, поставити в якусь цікаву позу. Вони інтер'єрні, як прикраса інтер'єру. Мене надихає все – природа, персонажі казкові. Просто дитина, яка пройде повз, кіно яке-небудь. Я намагаюся від душі працювати. На виставку завітали кілька десятків миколаївців, здебільшого студенти. Дехто вже може поділитися своїми враженнями. Можна зробити висновок, що жінка – це майстриня усього мистецтва. Я б запропонувала створювати курси, щоб ми самі могли вчитися і теж таким захоплюватися. Окрім виставки, організатори підготували святкову концертну програму за участю творчих колективів та солістів міста. Сьогодні будемо знову вітати наших чудових, гарних, талановитих жінок, вітати їх з таким святом весни. Будемо дарувати їм гарний настрій. Ми запросили артистів, які будуть своїми художніми, також своєю творчістю ділитися сьогодні з нами. Тому жінка, і ще раз жінка, свято жіноче, святкуємо. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Вчора миколаївці мали можливість особисто познайомитися зі столичною письменницею Іриною Данецькою. Зустріч відбулася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Ірина Данецька захоплюється історією зі шкільних років, але вирішила не йти у науку та обрала для себе письменницьку діяльність. За ці 12 років Ірина написала 5 історичних романів. Робота як письменника дозволяє мені, по-перше, проявити себе, не зважаючи на авторитети і керівництво, як це потрібно в нашій історичній науці. Завжди, ростучи по кар'єрній драбині, треба оглядатися на визнані авторитети. Я можу собі дозволити те, що не може дозволити, ну, як письменник, що не може собі дозволити фаховий історик. Історик Леонід Ржепецький використовує книжки Ірини Даневської в своїй роботі. Каже, прийшов на зустріч, аби особисто познайомитись з авторкою та поставити їй кілька запитань. Мене цікавить, в яких історичних архівах працювала письменниця, чи тільки у нас, в Україні, чи в тих архівах, які зараз відкриті і в Варшаві, і в Швеції, в Стокгольмі. А от 11-класниця Лілія з творчістю Ірини не знайома, але дівчину зацікавила назва одного з романів письменниці. Мене зацікавив те, що це історичний роман. Я хочу дізнатися більше про цю книжку, про автора. Я мрію стати культурологом, тому я прийшла на цей захід, щоб дізнатися більше. І я думаю, що вони допоможуть мені в майбутній професії. Ірина Даневська раніше у Миколаєві була тільки проїздом. Сьогодні мала можливість прогулятися нашим містом. Каже, воно їй сподобалось, тож цей візит не останній. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація, з якою ми хотіли поділитися з вами. Наступний ефір о 17-й годині. Вдалого робочого дня.